Підбивали підсумки роботи за 2017 рік на першому розширеному засіданні колегії обласного департаменту сім'ї, молоді та спорту. За минулий рік побудовано 104 майданчики зі штучним покриттям. 70 спортсменів отримали стипендії. Ті, хто займав призові місця в міжнародних змаганнях, отримали одноразові винагороди. У планах обласної адміністрації спільно з місцевими радами придбати 40 квартир для спортсменів. Половину коштів виділяє обласна державна адміністрація, половину коштів виділяє місцева влада. На сьогоднішній день відпрацьовуються питання по Маріуполю, по Бахмуту, по Слов'янську, по Краматорську, інших містам, щоб відпрацювати механізм. На Донеччині побудують спортивну базу олімпійської підготовки у Святогірську. Нагадаємо, спочатку її планували облаштувати у таборі «Лісова казка», який належить Слов'янську. Втім, громада виступила проти. Керівництво області обрало інше місце і наразі працюють над технічним завданням. Це місце при в'їзді в Святогірськ, справа є величезний кусок землі, близько 14 гектар. Він територіально дуже класно підходить, і там є вихід на річку, на нашу, там дуже гарні краєвиди. Там є велика зона паркова, от, і там місця вистачить якраз для всіх споруд, які ми собі задумали побудувати. Під час засідання нагородили спортсменів, які повернулися з чемпіонату Європи з УШУ серед юніорів та дорослих. Від керівництва області вони отримали сертифікати одноразової грошової допомоги. Тренер Ганна виборола золоту та дві срібні медалі. Одна з її вихованець Вікторія теж бронзова та двічі срібна призерка чемпіонату. Это был чемпионат Европы в Венгрии, город Будапешт. Было очень много спортсменов. Я, честно скажу, первый мой вид – это самый переживательный был. Потом более я привыкла к атмосфере соревнований, уже более познакомились с другими спортсменами с разных стран. Это хороший результат для первых выездных соревнований. Мы дальше будем тренироваться, готовиться к нашим городским соревнованиям, так как они у нас впереди. Керівництво обласної адміністрації склало рейтинг показників для оцінки керівників управлінь фізичної культури та спорту. Кубками та грамотами відзначили найкращих. Загалом же рейтинг включав 18 показників, серед яких – виконання соціально-економічної програми розвитку, наявність стипендій, винагород для провідних спортсменів та інше. Отже, найкраще спортивну діяльність організували у Маріуполі, на другому місці – Слов'янськ, на третьому – Бахмут. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Міщенко каже, що важливу роль відіграли перемоги спортсменів. Немаловажна роль і в наборі очков – це спортсмени, які займаються в бойцовському клубі «Тріада». І по виду спорту серед інвалідів Слов'янськ займає друге місце. Ну, тут була огромна заслуга наших іменитих плавців-паралімпійців. Це виступлення Сніжани і Володимира Кирнічних. Також кубки та грамоти отримали керівники обласних фізкультурно-спортивних організацій, спортивних шкіл та тренери.